Мистецький фестиваль «Артефект» вперше відбувся в Івано-Франківську. Він об'єднав понад сотню молодих та креативних митців різноманітних жанрів. Це музика, театр, танці, фото, малюнок і література. На переконання організаторів, фестиваль синтезував різні мистецькі напрямки і надав можливість творчим людям проявити себе. Перша чергова мета – це саме залучити франківську молодь. Тому що зазвичай франківська молодь вона виїжджає десь поза межі міста і там реалізує себе. Тобто багато тут про деяких людей не знають в місті, а, наприклад, у Львові, Чернівцях, Тернополі про них там знають більше, тому що у них там є більше можливість себе проявити. Упродовж двох днів учасники фестивалю демонстрували на широкий загал власні творчі доробки. Деякі виконавці виступали перед публікою вперше. Зокрема, молоді музиканти викладалися наповну, долаючи притаманний початківцям страх перед сценою. Така солодка, тебе обійму, а потім знов і знов. Життя нерівне, є щось сумнівне, щось неймовірне, те, що я зву любов. Нам вже рік, і ми хочемо грати, ми шукаємо будь-які можливості, ми намагаємося підняти людям настрій, намагаємося зробити так, щоб наша музика подобалась людям. Для цього треба виступати, для цього треба дивитися на реакції людей, для цього треба творити. Один з напрямків фестивалю – «Молоде вино». Це літературні читання поетів, котрі лише починають говорити рифмами. Леся Костик пише вірші ще зі школи. Зараз готує до видання дебютну збірку власних творів. Деякі з них дівчина читала зі сцени фестивалю. Каже, для неї «Артефект» – це унікальна можливість висловитись, поспілкуватись з однодумцями. Якщо ти народжений для цього, і якщо це твоє, то воно обов'язково саме тебе знайде. І головне – писати і докладати до цього своїх зусиль. У рамках «Артефекту» відбувся концерт українських гуртів альтернативної музики. Одним з хедлайнерів був рок-гурт «Фаренгейт». Музиканти грають в стилі альтметал. Учасники гурту зізнаються, ця музика не для всіх. Та просувати її маси непросто. В першу чергу через відсутність інструментів менеджменту в цій сфері та медійної площі для реалізації неформальної музики. Тяжка рок-музика взагалі, в ній, я думаю, в Україні дуже важко реалізувати. Якщо в Штатах, там, в Європі на радіо може лунати, наприклад, пісня якоїсь тяжкої дуже групи і дабстеп після неї, наприклад, поп-рок, то, на жаль, у нас немає ні радіо, ні телебачення, яке продюсує цю музику, якось розвиває цей напрямок. На жаль, в місті, де я народився, місто Рівне, немає ніяких закладів, де можна було би виступити або показати свою творчість. Ну, їздимо, куди запрошують. Надіюсь, що колись нас будуть сприймати так, як в інших містах. Представлені роботи увійдуть до звітного альманаху. Він започаткує співпрацю молодих і талановитих людей Івано-Франківська у мистецькій площині, стверджують організатори. У свою чергу, «Артефект» слугуватиме їм своєрідною мистецькою платформою для власного розвитку та створення нових творчих проєктів. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.